Тут питання, да, саме в цьому, тим більше, здається, там уже є розуміння, що Путін не домовляти з ним збирається. От Столтенберг робив заяву, що не готова Росія ні до яких перемовин. Те саме каже і Буданов. А от те, що пишуть і західні медіа, і вже вперше від Офісу Президента прозвучало підтвердження, не тільки від осінтерів, про ситуацію на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Вчора Єрмак, очільник Офісу Президента, який разом з українською делегацією перебуває у Штатах, в принципі, вперше підтвердив існування плацдарму на лівому березі. І він там знову повторив тезу про 70% шляху пройдено. Вашингтон-Пост пише про цей плацдарм в районі села Кринки і пише, що ситуація там доволі складна і морським піхотинцям, українським там дуже тяжко. Ну і Інститут вивчення війни так само пише про цей плацдарм. Що це за плацдарм? Чому він для нас дуже важливий? Ну, загалом для нас важливо лівобережжя Херсонщини, тому що це можливість проводити флангову операцію. Бачите, ми зараз її можемо провести. Тобто операцію в обхід, не просто йти в лобові атаки, так, проти замінованих позицій ворога, де ще складніше, а все ж таки флангову операцію, де окупанти відверто, я думаю, не дуже чекали. Тому що, ви бачите, висадка, по-перше, ми змогли висадитись, наші сили. Це раз, по-друге, очевидь, вони не настільки обладнали мінними загородженнями і іншими територіями, як вони це зробили на Мелітопольському напрямку. Хоча треба сказати, що діють власною артилерією, і в них є там пристріляні позиції. Тобто вони намагаються своєю артилерією наносити удар. Але тут нам дає перевагу якраз західні зразки і снаряди, тому що маючи перевагу 2-3-5 кілометрів глибину, наші сили ефективніше ведуть контрбатарейну боротьбу і намагаються подавити артилерійські вогневі точки противника. Це важливий аспект. Що стосується, ну, тобто це можливість, захід з флангу, це захід в тил ворожому угрупованню, створення проблем, відтягування російських військ з Мелітопольського напрямку, таким чином відкриття можливостей військам, які там рухатися і в тому числі вести контрнаступальні дії там. І плюс це створення проблем з логістикою для окупантів, які можуть бути і інші, скажімо так, негативні наслідки. А що відбувається? Ну, відбувається те, що, вочевидь, наші сили якраз від того, щоб закріпитися, як це кажуть, на причілках, знаєте, тобто, ну, вздовж берега. А насправді ця берегова лінія там вже складає в довжину десь з півночі на південь до 60 кілометрів, де в різних точках діють наші сили. Так от тепер це якраз от, скажімо так, я все більше зустрічаю і бачу слово плацдарм. Тобто якщо раніше це були рейди, було узбережжя там і так далі, зараз це все більше звучить плацдарм. А очевидно, якщо ми говоримо про плацдарм, це означає, що є наміри просунутись далі. Ну для цього, і це дуже важливо. Якщо б це вдалося, це б дуже багато чого змінило на нашу користь на фронті. Це дуже важлива історія. Але для цього треба забезпечення, вогневе прикриття, це засоби ППО. Це раз, пам'ятаєте, нещодавно було повідомлення президента, після президента України, після засідання однієї зі ставок. Він сказав, що обговорювали питання зміцнення протиповітряної оборони для Херсону і правобережжя Херсонщини. Ну от я не виключаю, що це пов'язано, зокрема, крім того, що потрібно дійсно зміцнити наше ППО для Херсону, ще й з тим, що потрібно прикривати наше угруповання, яке діє на лівобережжі. Це хороша тенденція і хороший знак. Ну і наступне – це забезпечити перекидання техніки. Ось це важливо. Прикрити вогневе перекидання, тому що піхотинцям без підтримки важкого озброєння буде дуже важко просунутися і досягти результатів. Ось це, мені здається, зараз основні виклики, які є на сьогоднішній день. Ну там, ну скажу так, що окупанти дещо оговтались насправді, вони десь уже створюють більш активніші захисні рубежі. Те підкріплення, яке підійшло, воно не сильно їм допомогло, тому що по ним наносяться удари касетними снарядами і боєприпасами української артилерії.
по їхній живій силі. Несуть серйозні втрати, насправді. Серйозні втрати вони там несуть на лівобережжі. Там приїхала, там є знаменита 810-та бригада морської піхоти, це відомо, так, яка була на різних напрямках. В основному тих напрямках, які не увінчалися якимось успіхами російських військ. Це вони під Вугледаром потонули там? Так, в тому числі. Одна із бригад, так. Так. Ну, так, вони, але ж, вони ж пройшли, значить, перегрупі до укомплектування, значить, пополнення приїхало. От. Ну, тобто так, перекинуло на усилення. Тихоокеанський флот знайшов, так сказати, дно в степах України. Але ж історія із цим плацдармом, вона складна в чому? Це водна перешкода, навіть значно менші за розміром водні перешкоди, дуже складні і для форсування, і для їх подолання. Пам'ятаємо ось цю знамениту російську переправу біля Білогорівки, де там зараз полягло відразу, я не пам'ятаю, в районі сотні одиниць важкої бронетехніки. І як бути з Дніпром, тому що ну ти в пакетах допомоги, зокрема від Німеччини, завжди уважно дивлюся і бачу там мостоукладчики, якась інженерна техніка. Тільки таким чином, чи можуть бути інші хитрощі? Бо, наприклад, Washington Post пише про те, що морські піхотинці наші переправляються просто звичайними човнами. Ну, але ж техніку не перекинеш так. Для того, щоб перекинути, там основна проблема з технікою, це навіть не, скажімо так, не те, що Дніпро, там треба, там плавні є, розумієте, їх треба пройти, ґрунт, скажімо так, він не дуже сприятливий, але ну це не є неможливим, просто треба забезпечити вогневе прикриття. От, власне кажучи, для цього треба вогневе прикриття хороше, сили артилерії, плюс ви ж бачите, що амфібії є, які вже переправилися на лівий берег. Це машини, які по воді здатні долати і переправлятися, і їхати далі. Ну тому тут ключ це ж таки забезпечити вогневе прикриття, подавити артилерію ворога, щоб вона не діставала. І тоді, в принципі, з інтенсивністю дві бригади за два дні можна перекинути. А дві бригади, дві-три бригади на цьому напрямку зараз підсиленням нашої морської піхоти, я маю на увазі і з технікою, і з бронемашинами, і з танками вогневою підтримкою, і з артилерією, дронами, вони би дали нам можливість прорватися і на Радинський, можливо, і далі. Тобто, ну, це ось ця задача стоїть, тому що це дійсно складність, яка є. Наші сили проходили навчання в країнах НАТО якраз на форсування таких перешкод. Нам Німеччина і США, здається, передавали мостоукладчики, які дають можливість дуже швидко наводити ці понтонні переправи. Питання, от, власне кажучи, в цьому, в ризикованості цієї операції, якщо не подивити всі вогневі точки ворога, що певною мірою складно, тому що насиченість артилерії, в них є, в принципі, теж пристріляні позиції, це треба розуміти, які вони не будуть полишати можливість вражати. Ось це і є складності. Якщо це подавлювати, продовжувати і піти на такий ризик, ну, є шанси для того, що можна досягти такого перекидання наших сил. Головне при цьому розумієте, що тут же ж теж будь-які операції важливий темп. Якщо цей темп буде втрачатись, втрата темпу означає підсилення темпу для ворога. Тобто це додатковий час ворогові перекинути якісь свої сили, там десь окопатися, замінуватися, створити додаткові захисні рубежі і тому подібне, які потім буде важче долати. Ну, ми це пройшли, давайте не будемо голослівними, ми це пройшли з півдня, з Мелітопольським напрямком. Тобто, говорили, знаєте, що от зараз може бути рух на Крим, все, давайте пробувати, давайте, ну і, от скажімо так, а ворог цей час, він не сидів просто склавши руки, а діяв на те, щоб зміцнити свою оборону.